Свого часу у нас на тестах побували доволі різні ультрабуки. У нас були і надзвичайно красиві ультрабуки. У нас були досить дивні ультрабуки. Але не було у нас поки що такої моделі, щоб можна було так взяти і сказати: «О, це справді щось новеньке, це справді прорив». Але схоже, нарешті вона до нас таки потрапила. Зустрічайте, це Asus U500 з лінійки зенбуків. І розповідь про нього варто почати ще з упаковки. Справа в тому, що його комплект поставки – один з найбагатших з тих, що нам доводилося бачити. Наприклад, ми знайшли в коробці невеличкий сабвуфер, який розширює і без того непогані можливості аудіо від Bang & Olufsen. А також зовнішній DVD-ROM, адже свого вбудованого ця модель не має. Ми вже було почали сподіватися, що може тут і чухол якийсь є, чи може мишка, але це, мабуть, було б вже занадто. Варто зазначити, що як і будь-яка техніка під брендом ZenBook, ця модель надзвичайно елегантна. Має тонкі загострені риси і принаймні візуально ніби починає збільшуватися ближче до екрану. Хоча насправді товщина тут становить 20 мм по всій площі. І нехай такі пропорції не вводять вас в оману. Ультрабук важить трохи більше за 2 кіло. Але офіційних вимог до цього класу техніки так ніхто остаточно і не оголосив, тож приколупатися до виробника не вийде. Екран тут на противагу останній моді закутий у товсту рамку, але це його вигляду не шкодить. Дуже вже виграшно виглядає перехід від алюмінію основної частини до дещо темнішого пластику на рамці навколо екрану. На наш погляд, ще ефектніше виглядає інша версія моделі, яка витримана в більш ніжних пастельних тонах. Люди, які будуть дивитися на ваш ультрабук з протилежної сторони, також оцінять ваш смак. На кришці розходяться ледь помітні кола, які ніби злегка розкреслили гострим предметом. Традиційно для серії майже увесь корпус моделі виконаний із алюмінію. Тож, якщо ви зайдете з цим ультрабуком в приміщення з морозу і почнете працювати, приготуйтеся, ваші руки обпече неприємний холод. Одним з безперечних плюсів моделі є екран, який тут на 15 дюймів. По-перше, він виконаний на IPS-матриці, через що має надзвичайно великі кути огляду. Як би ви на нього не дивилися, зображення не тьмяніє. По-друге, він має роздільність у Full HD, яку поки що не можна назвати постійним атрибутом ультрабуків та ноутбуків. На жаль, екран тут не сенсорний, що в контексті Windows 8 трохи розчаровує. І саме такий варіант поки що і можна знайти в наших магазинах. Трохи згодом обіцяють появу і сенсор. Моделі. По-четверте, він має антиблікове покриття, і він матовий. І тут хочемо зробити невеличкий ліричний відступ. З нашою купою ламп зняти такі гаджети без бліків – це як виграти у Польщі на її полі. Реально, але дуже-дуже складно. Тож, якщо ви працюєте в якомусь офісі із штучним освітленням, то завжди, будь ласка, завжди беріть моделі із матовими екранами. Що стосується начинки, то перед нами доволі потужна машина. Конкретно наша модель працює на процесорі Core i7 із тактовою частотою 2,1 ГГц, який також має інтегроване графічне рішення Intel HD 4000. Також у нас тут 6 ГБ оперативної пам'яті та 2 вінчестери, основний на 500 ГБ та SSD на 128. І вже повноцінна, потужна відеокарта GeForce GT650M. І от, власне, заради неї ми з вами тут сьогодні і зібралися. Справа в тому, що до певного часу усі ультрабуки, як на підбір, комплектувалися графічним рішенням від Intel HD Graphics 4000, від назви котрого у серйозних геймерів починаються припадки різної тяжкості та форми. Але нещодавно крига таки зрушила з місця. Ми протестували на цій машині такі ігри як Sniper 2, Tomb Raider, Far Cry 3 та Assassin's Creed 3. І, в принципі, показник кадрів в них тримався на цілком пристойному рівні. Хоча час від часу і опускався нижче 30 кадрів на секунду, що і вважається стандартом для комфортної гри. Всі ці тайтли ми запускали на низьких чи середніх налаштуваннях, але завдяки високій роздільній здатності, нагадаємо, вона тут 1920x1080, виглядали вони дуже і дуже. Та й загалом, сучасні ігри на мінімальних налаштуваннях вже давно навчилися виглядати доволі потужно. Варто зазначити, що в іграх із величезними відкритими локаціями показники частоти кадрів можуть дуже сильно стрибати. Той же Assassin's Creed в густонаселеному Бостоні демонструє 30 FPS. Коли ж ви зберетеся на полювання у ліс, де нікого крім вас та різних там зайчиків не буде, то показники вмить виростуть до 40-50 кадрів на секунду. Загалом, якщо цей показник має для вас ключ,
ключове значення, наприклад, ви фанат онлайн-баталій, то можна виставити у грі трохи меншу від рідної роздільну здатність. По факту нам підходить лише варіант 1366 на 768 точок, адже при інших роздільностях зображення розтягується екраном некоректно. З такою роздільною здатністю ви отримуєте у будь-якій грі стабільний і захмарний показник у 50-60 FPS, але виглядати зображення буде при цьому дуже нечітко і не дуже то й гарно. Але в цілому цю машину можна порекомендувати невибагливому геймеру. І ще раз хочемо наголосити, що сучасні ігри навчилися просто суперово виглядати навіть на мінімальних налаштуваннях. Оснащення ультрабуків потужними відеокартами – це, безперечно, новий тренд. Такі моделі з'явилися вже в арсеналі багатьох компаній. Трохи різняться моделі відеокарт, вага ультрабуків і вже істотно різняться їх ціни. І все це, звісно, грає на руку нам, споживачам. Що ж до нашого героя, то це один з найоптимальніших варіантів, з яким ми радимо вам і порівнювати усіх інших.